Яніна почала готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання з початку навчального року. Дівчина планує вступати до медичного вишу, тому серед предметів на вибір школярка обрала хімію. Переконана, що навіть відмінного навчання у школі недостатньо для успіхів при вступі, тому Яніна звернулась до репетиторів. Зараз я посвящаю репетитора по біології, ну, щоб він мені допомог підгнати знання, щоб я більш уверенно себе чувствувала в біології. Планую ще взяти репетитора по хімії. Кожен предмет, він дуже тяжкий, на каждый надо обращать внимание и на каждый надо вот бросать вот все силы именно на ЗНО, чтобы потом был очень хороший результат. Такої ж думки й однокласники Яніни. Більшість з них почали готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання ще з літа. І усі як один користуються послугами репетиторів. В школі нам дають достатні матеріали, які ми маємо використовувати при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Також я відвідую репетиторів з історії України і планую німецьку мову підтягнути. Готуюся вже з початку року. Спочатку, перед тим, як піти до репетиторів, проходила в них випробування, щоб вони зрозуміли мій рівень знань. І вони сказали, що достатні знання. Я відвідую репетиторства з української мови, з історії України та з німецької мови. Я знаю, що багато дітей ходить до всяких репетиторів, я не виключення, але також моя підготовка з ЗНО складається в тому, що я сама знаходжу інформацію, яку потрібно підготувати до ЗНО. Цього року зовнішнє незалежне оцінювання випускники складатимуть із трьох предметів – два обов'язкові та один на вибір. Обов'язковим з яких є українська мова, і далі на вибір дитини дається другим предметом – чи то історія, чи то математика, і вдалі в залежності від того, які предмети дитина вибирає. Загальна кількість їх становить три. Реєстрація на основну сесію розпочнеться вже 6 лютого наступного року та триватиме до середини березня. Як і в попередні роки, у 2017-му теж буде пробна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Ми маємо ще реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, яка буде розпочинатися зразу ж після зимових канікул з 10 січня і буде тривати по кінець січня. Пробне ЗНО, на відміну від основної сесії, воно є платним, але це основний тренинг перед основною сесією. Окрім того, у 2017 році будуть дійсні й минулорічні сертифікати. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.